Робот «Сокіл» – охоронець чистого неба. Механічного птаха вдалося змайструвати ученим з Нідерландів. Робо-птахів триматимуть в аеропортах, а ще вони допомагатимуть аграріям. Як? Зараз подивимося. Робо-птах – це винахід команди вчених з університету Твенте в Нідерландах. Вони розгадали секрет польоту сапсанів – хижих птахів з ряду соколоподібних. І відтворили його за допомогою техніки. Основне призначення винаходу – охороняти літаки. Авіаіндустрія щороку зазнає мільйонних збитків від аварій, спричинених зіткненнями з птахами. Таких, як у фільмі «Диво на Гудзоні», заснованому на реальних подіях. Щоправда, тоді, у 2009-му, після зіткнення зі зграєю Гусей, пілотові вдалося посадити літак на озеро та врятувати пасажирів. Птах літає, рухається і виглядає точнісінько, як справжній. Інші пернати сприймають його як свого. І це дозволяє нам використовувати робота для контролю в аеропортах, а також фермерських господарствах. Розробники кажуть, робот відлякуватиме інших птахів зі злітної смуги і стежитиме, щоб вони не гніздилися неподалік. А також охоронятиме посіви від пернатих шкідників. Його основна зброя – крила. Коли птах тріпоче ними, це означає, що він готується полювати. Якщо хижий птах літає, він просто стежить. Інші це помічають і насторожуються. Коли ж хижак починає махати крилами, усі розуміють, він небезпечний. І найчастіше літять подалі звідси. Робоптаха вже встигли протестувати в аеропорту міста Едмонтон в Канаді та на литовищі британського Саутгемптона. Поки що машині допомагає спеціально навчений пілот, але вчені вже знають, як автоматизувати винахід. Зараз робоптахом треба керувати вручну, але ми працюємо над тим, щоб зробити його самостійнішим. Хочемо, аби робот сам полював і відганяв інших птахів, а також відстежував територію за допомогою сенсорів, без участі людини. Окрім сапсана, планують розробити ще й білоголового орлана, такого як на гербі США. Це значно більший птах, тож науковці стверджують, його механічна модель зможе відлякувати і великих пернатих, як от гусей. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.